розкажіть. Це я роблю гіпс. Підганяю, це має бути гомілка. Ампутація нижче коліна. Довожу до стану, який має бути. Від початку повномасштабного вторгнення на хмельницькому підприємстві виготовили протези для 30 військових, говорить Петро Доменюк. Каже, протези військовим виготовляються складніші, складові замовляються з Німеччини. Вже йде така хороша стопа, от вона. Там йде силіконовий лайнер такий, от, щоб, і на колінник теж, щоб трималося. На куті трималося гарно. Постають хлопці на міни, і там в основному травми йдуть нижче коліна. Ну, бувають, якщо там прийшли так великі там вибухи, то там вже і вище коліна, ну, взагалі нема бедра. У нас було два хлопці, що взагалі не було, було з вичлененням. То ми їм робили теж два протези. Вдіваємо протез на ножку. Після чого ми будемо вже коригувати його. Ну, щось замінило тут стопу. Поміняло. Тому що людині більше комфортно було. Спочатку ну, на Херсонському напрямку, а в, грудні, в кінці грудня відправили на Донбас. Психологиня стаціонару складного протезування та реабілітації Ольга Бакланова каже, з кожним пацієнтом перед тим, як поставити протез, працюють індивідуально. Це 24 роки. Знаходився в нас після прийшов з абутованою кінцівкою і був замкнутий. Старався бути окремо в палаті, щоб до нього абсолютно ніхто з ним не спілкувався. Ну і звичайно, що я особисто підбирала до нього підхід. Як він отримав протез, зовсім інакшою людиною став. Він до нас потім приїжджав і дякував нам. І поступово зайшов в соціум. Протезування та реабілітація у стаціонарі Хмельницького протезно-ортопедичного підприємства безоплатна, розповідає інженер Микола Нагорнюк. Протезування оплачує держава. Повністю в державному бюджеті закладені кошти. І хочу сказати, що Міністерство соцполітики надало наказ, що у разі необхідності опротезувати більш дорогостоящим протезом військового, то він може не перевищувати граничну ціну в 3 рази. Тобто, якщо звичайний протез коштує 100 тисяч гривень, то такий може коштувати до 300 тисяч гривень на одну людину. В цьому році в нас спочатку січня вже 10 пройшло протезування. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.